Не слухайте тих лжепророків, які травлять його зранку до вечора не заради добра українського народу, а виключно тільки заради того, щоб самим посісти його місце. Але добра від того не буде. На моє особисте переконання, наша економіка в державі в цій війні вистояла не завдякуючи парламенту і навіть не завдякуючи Кабміну, а виключно завдякуючи генію Арсенія Петровича. І ще, що саме головне, по скриптум Арсеній Петрович – особистий ворог Путіна номер один. І мені це в ньому подобається найбільше. Слава Україні!